Літо – гаряча пора для аграріїв. Цьогоріч хлібороби Рівненщини вчасно приступили до збирання ранніх зернових та зерно-бобових культур. Загалом сільськогосподарники зберуть урожай на площі майже 200 тисяч гектарів, половину з яких займає озима пшениця. За словами головного фермера області Дмитра Українця, не дивлячись на несприятливі умови, для того, аби дотриматися повних технологій у збиранні зернових культур, в області вже є перші позитивні результати. Фермери і особисті селянські господарства виростили непоганий урожай. Є приклади, які можна навести і в Млинівському районі, і в тому ж Рівненському районі, коли збирається пшениця десь по 60-70 центнерів з гектара, ячмінь так же само по 60 центнерів з гектара, і це непоганий урожай. На відміну від південних районів, на півночі спостерігається менша урожайність через засуху та народючість ґрунтів. Хочу запевнити, що все-таки область і взагалі Україна буде з хлібом. Навіть якщо ми в минулому році мільйон десь з лишнім виробили перше зерна, то і в цьому році теж намічається десь мільйонний рубіж по виробництву зерна перейти. Найкраща нагорода для кожного фермера – урожайна нива. І чим більше намолоти пшениці, жита, ячменю та інших сільськогосподарських культур, тим радісніше на душі селянина. Леонтій Логін має власну ферму із 30 корів. Чоловік обробляє понад 30 гектарів землі. Урожай пшениці господар вже зібрав. Нині молотить ячмінь. Усі заготовки підуть на корм рогатій худобі. Цього року урожай такий середній. Ну, міг би бути і краще, але щоб дати норму на це, внести добре на гектар, половину всього внесено. Чому? Бо дорогі добрива, як ви знаєте, на даний час. Фермер Леонтій Логін розповідає, вплинула на цьогорічний урожай і несприятлива погода. Весною – засуха, влітку – град та зливні дощі. У нас не минуло градом. Пройшов у нас град також, ну, по деякій мірі пошкодив, наприклад, кукурузу і зернові, могла бути краще. Голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Рівненщини Дмитро Українець запевняє, що найголовніше для усіх підприємців – хороша ціна на продукт, так як фермери та селянські господарства працюють на внутрішній ринок. Тому ми говоримо зараз про те, щоб ціна була достойна, і якщо потрібно, то, можливо, і держава, щоб дотувала, тому що все-таки закладено на собівартість було дуже багато витрат, і ми говоримо про те, щоб якщо зараз приблизно десь біля 2000, чуть-чуть більше пропонується, ми говоримо, щоб не менше 3-4 тисячі гривень за одну тонну. Тоді ми покриємо собівартість і, звичайно, підемо на те, щоб поповнити на виробничі потреби ресурси. Нині в області продовжують збирати озимий ріпак, якого намолотили понад 4 тисячі тонн з близько 2 тисяч гектарів посівної площі. Наразі обмолотили 25 тисяч тонн на половині засіяних площ. Загалом площа до збирання ранніх зернових та ріпаку в області становить 212,8 тисяч гектарів, в тому числі по сільськогосподарських підприємствах 96 тисяч гектарів. Юлія Павленко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.